Добрий день! А з вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – обчислення способом округлення, розв'язування рівнянь, розв'язування задач двома способами. Будь ласка, порахуй від 200 до 220. 201. 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220. Тепер самостійно порахуй від 100 до 110. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Наступне. Обери круглі числа серед поданих та запиши їх. Зараз пропоную тобі записати сьогоднішнє число, прописати каліграфічну хвилинку, число 390, один рядочок. Та виписуємо нижче круглі числа. Це число 390, 500, 70, 210, 1000, 10. Сподіваюся, ви виписали саме так. Наступне. Для кожного із чисел назви два круглі числа, між якими воно міститься. Розглядаємо. Число 155 міститься між числами 150 та 160. Далі. Число 37. Між якими числами міститься круглими? Правильно, 30 та 40. Наступне – 299, між числами 200 та 300. Число 55, між 50 та 60. Число 127, між числом 120 та 130. І останнє – число 584. Правильно, між числом 580 та 590. Молодці, ви впоралися. Наступне завдання. Для кожного із чисел назви два розрядні числа третього розряду, між якими воно міститься. Дивимося. 148. Розглядаємо зразок. Число 148 міститься між числами 100 та 200. Наступні спробуй сам. Правильно. Число 285 міститься між числами 200 та 300. Число 730 міститься між числами круглими 700 та 800. Наступне 899 між числами 800 та 900. Число 444 між числами 400 та 500. Число 580 між числами 500 та 600. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, розв'яжи рівняння. Х звідняти 288 дорівнює 685. Х дорівнює 685 плюс 288. Х дорівнює 973. 973 мінус 288 дорівнює 685. Отже, 685 дорівнює 685. Наступне рівняння, будь ласка, запиши в свій зошит та виріши його самостійно.
Якщо треба, зупини наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готовий? Перевіряємо. Це дорівнює 532 плюс 380. Це дорівнює 912. 912 мінус 532 дорівнює 380. 380 дорівнює 380. Будь ласка, розв'яжи наступне рівняння. 790 плюс А дорівнює 967. Ну що, готові? Якщо ні, зупини відео. Якщо готові перевіряти, давай перевіряй з нами. А дорівнює 967 мінус 790. А дорівнює 177. Підставляємо. 790 плюс 177 дорівнює 967. Отже, 967 дорівнює 967. Рівняння вирішено. Якщо обидва рівняння вирішені правильно, постав собі смайлика. Якщо допустився помилки, постав галочку. Будь ласка, розв'яжи задачу двома способами. Задача. Учасників пісенного фестивалю перевозили двома автобусами, в одному з яких було 8 пасажирських міст, а в іншому 12. Кожний автобус зробив по 3 рейси. Скільки всього учасників перевезли ці автобуси? Давай подумаємо. Що можемо дізнатися в першому способі? Правильно, в першому способі ми можемо з вами дізнатися про те, що в нас є рейси. Рейси ми можемо помножити, так, разом з пасажирами. Тобто в нас є 8 пасажирів, вони роблять 3 рейси. Спочатку, так, і другі автобуси в нас роблять по 3 рейси, коли 12 чоловік. Отже, 8 множимо на 3, додаємо 12 множимо на 3, дорівнює 24 плюс 36, дорівнює 60 учнів. Тобто, учасників всього було 60 учасників. Якщо ми будемо вирішувати другим способом, то ми можемо спочатку додати, скільки було всього пасажирів, так, в автобусах. Ми можемо 8 додати 12. Тобто ми дізнаємося, скільки ж в обох автобусах. І потім просто помножимо на кількість рейсів. Тобто ми знайшли 8 плюс 12, в нас вийшло 20, так? І нам потрібно їх помножити на що? На 3 рейси, абсолютно правильно. І стане в нас 60 учасників. Отже, всього автобусом перевезли 60 учасників. Наступна задача. Яблучний сік розлили в 4 трилітрові банки і у 5 дволітрових. Скільки всього літрів соку розлили? Якщо ми знаємо, що сік розлили в 4 трилітрові банки, ми можемо з вами здогадатися, що нам потрібно 4 помножити, точніше 3 помножити на 4, так? Тому що 3 повторюване число, а 4 кількість. Знайти 12, так? А далі нам потрібно 2 літри помножити на 5, знайти 10 банок літрів. Тоді ми з вами можемо 12 додати 10 і знайдемо 22 літри. Будь ласка, чи можна попередню задачу розв'язати двома способами цю? Ні, не можна. Чому? Тому що тут різна ємність банок. Якби було і там по 3 літри, можна було б розв'язати. А так розв'язати її другим способом не можемо. Будь ласка, поділи фігуру на дві групи. За якою ознакою ти це зробиш? Дивимось. П'ятикутник, кружечок, трикутник, коло, коло, чотирикутник. Правильно, ми можемо розділити його на кола та многокутники. Молодці! Скільки кіл є? 3 кола. А многокутників, звичайно, 3 штучки також. Який знак ми поставимо між кількістю кружечків та кількістю многокутників?
Правильно, дорівнює. Домашнім завданням буде вирішити рівняння розв'язати під номером 33 та задачу номер 34. Дякую вам за увагу. Ви великі молодці!